8 тисяч пожеж, 143 втрачені життя. З початку 2021 року Дніпропетровська область майже щодня в полум'ї. За статистикою рятувальників, винуватці найчастіше самі мешканці, які нехтують елементарними правилами пожежної безпеки. А з початком холодів роботи рятувальникам додають електрообігрівачі. Рейдові групи ДСНСників щотижня йдуть у люди та навчають дніпрян правилам безпеки у побуті. До чергового рейду долучилася й наша Анастасія Вільхова. З початку тижня середньодобова температура не перевищувала 3 градусів, тож дніпряни не тільки запасаються теплими шкарпетками, а й гріють свої домівки. І часто не за правилами. Так, через необережне використання побутових електроприладів у 2021-му виникло майже 1000 пожеж. Зараз підходить холодна пора року. І починається дуже багато пожеж в житловому секторі. І через те ми проводимо такі профілактичні заходи в житлових секторах по всьому місту Дніпро. З ким спілкуватись, надзвичайники заздалегідь не обирають. Цього разу приїхали у приватний сектор АНД району. Навідались до Валентини Іванівни. Вона разом із 2 синами та 2 онучками живе у власному домоволодінні. У холодний період гріються з допомогою газового котла. Дом на 2 половины, и котел отапливаемый стоит в той половине. А идет отопление во всем доме. Я плачу за свою кубатуру. Но у меня только газовая печка стоит. Ну, обогревателями я не пользуюсь, потому что мы газом. Ну, разве что мобилку, телевизор, холодильник. Вот это все, что у меня газовое. Нагадали про пожежну безпеку и Володимиру. Чоловік разом із жінкою виховує 2 дітей. Коли ви покидали будівлю свою, вимикали всі електричні пристрої. Якщо це пічне опалення, щоб дивилися, що якщо ви палите там дровами, теж не залишали горілими дрова вдома. Все знають та не усього дотримуються. За поганими прикладами довго ходити не треба. Зокрема, поки ми знімали цей сюжет, ще одна пожежа сталася на проспекті Поля. Займання виникло у квартирі на 7-му поверсі 9-поверхового житлового будинку. Вогнеборці приборкали пожежу та врятувати чоловіка, що знаходився в помешканні, не вдалося. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».